Вітаю на часі новини файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Об 11:30 у селі Золота Слобода Козівського району розпочнеться похорон 15-річного Віктора Грубіка, тіло якого знайшли 15 грудня у полі між цим селом та селищем Козова. Тіло Віктора там побачили місцеві мисливці. За висновком судово-медичної експертизи, хлопець помер від переохолодження, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У неділю, 22 грудня, йому мало виповнитись 15 років. Нагадаю, Віктор Грубік пішов з дому ввечері 21 листопада. Востаннє його бачили близько першої години ночі 22 листопада біля будинку культури сусіднього села Вівся. Із 22 листопада хлопця шукали рідні та поліція. Сьогодні о 18:30 в обласному драмтеатрі розпочнеться друга церемонія нагородження відзнаками «Доброволець Тернопільщини». Орденом «Лицарський хрест добровольця» нагородять 10 добровольців, в тому числі двох посмертно. Також вперше в Україні вручатимуть нагрудні знаки пошани 8 учасникам бойових дій. Про це розповіла співорганізатор заходу, голова громадського об'єднання учасників АТО Галичини Ружена Волянська. Виключно це нагородження буде вручатися тим, хто вже має статус учасника бойових дій. Двом посмертно і шістьом прижиттєво учасникам бойових дій, які першими пішли у зону бойових дій, у зону АТО ОС 14-15 роки. І дві ще нагороди. Буде вручатись одна волонтерська нагорода, це волонтеру, і одна військовому капелану. Церемонію організували до Дня Святого Миколая. Вперше нагородження відбулося 14 жовтня цього року, каже Ружена Волянська. За її словами, тоді орденами «Лицарський хрест добровольця» відзначили 20 осіб. Засновником нагороди є доброволець Айдарівець з Тернополя Іван Солдак, розповідає Ружена Волянська. За її словами, нагородження організовують представники громадського об'єднання, учасників АТО Галичини та обласної ради. Чотириста медово-імбирних пряників для дітей міських сиротинців виготовили вихованці дитячого садка номер 3. Це благодійна акція «Ми – помічники Святого Миколая». У ній беруть участь 140 дітей. Про це новинам на Суспільному розповіла завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. За її словами, ініціювали акцію та закупили продукти батьківські комітети дошкільного закладу. Це перша середня група. Тут 25 дітей віком від 5 до 6 років формують та виробляють пряники. Дарині Казанцевій 5 років. Дівчинка розповідає, для кого робить печиво. Роблю пряники для всіх дітей, бо вони всі люблять пряники їсти. Ми сьогодні робимо гарну справу. У другій середній групі діти з вихователькою Юлією Васюник виготовили 50 пряників. Сьогодні в нас прийшло 23 діток. Ми виховуємо доброту в дітей. По-друге, сприяємо дрібної моториці. І, звісно, гарний настрій. Вихованець Лук'ян Васильківський зробив 3 пряники. Я зробив 1 червечка і 2 сердечка. Для тих діток, що не мають мами і тата. Я думаю, їм дуже сподобається. У ясельній групі сьогодні 20 дітей. Вони виготовили 30 пряників. А це кухня дитячого садка. Тут напередодні кухарі замісили тісто, а тепер випікають першу партію пряників. Це більше сотні штук. Кухарка Світлана Кравчук розповідає, напередодні замісили 12 кілограмів медово-імбирного тіста. Використовую тільки натуральні інгредієнти, свіжий мед натуральний, масло, мука, яйця, какао. Це замісили так, щоб дітям воно не липло до рук. Акцію «Ми – помічники Святого Миколая» у третьому садочку ініціювали батьки. Вперше провели її торік, розповідає завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко.
Ця благодійна акція повністю за кошти батьківських комітетів. Це батьки запропонували нам, таким чином вони хочуть в дітей розвинути доброту, почуття відповідальності. Наші батьки самі закупили продукти, кухарі наші тільки замісили тісто, а все решта робота наших дітей. Цього року ми домовились з двома будинками для діток, ми туди відвозимо тістечка. І також ще дуже радо нашу пропозицію прийняла організатор акції «Життя без меж» Олена Ковар для дітей з особливими освітніми потребами. Ще ми туди корзинку подаруночки відправимо. Після того, як діти розмалюють і запакують пряники, їх розвезуть вихованцям інтернатів 18 грудня. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У мене все. Наступний випуск новин «Файного ранку» дивіться о 8-й годині.